Вітаю вас, друзі! Цієї ночі українські безпілотники за старою доброю традицією атакували енергетичну інфраструктуру на тимчасово окупованих територіях Донецької, Херсонської, Запорізької областей та у Криму. Прилітали українські дрони також і по самій так званій Російській Федерації. У Московській області у місті Чехов внаслідок атаки стали хорошими щонайменше 6 росіян. За попередніми даними, безпілотники атакували складські приміщення, які зазнали пошкоджень, але не були знищені. Принаймні поки що. І ще українські дрони пошкодили склад компанії Wildberries у Тверській області. Якраз його нещодавно відкрили, і він навіть повноцінно ще не розпочав свою роботу, а сам по собі загорівся Сизранський нафтопереробний завод. Його ніхто не бомбив, він просто, напевно, вже вирішив загорітися від сорому. Або за звичкою. Ну а ми із вами продовжуємо досліджувати російську географію. Є таке місто Красний Бор у Ленінградській області, і ми про нього тепер знаємо, бо там також є, а точніше був склад компанії Wildberries. По ньому сьогодні прилетіло. Вот пьяная дорога на Никольское, а это поворот с Московского шоссе на, вот как на дачу мы едем, поворот на Никольское. И вот эти новые склады, они горят. Пипец. Вот он, мать честная, там прям хлопки. Ну а для того, щоби хлопки переслідували російських окупантів на тимчасово окупованих територіях України та і частково на територіях так званої Російської Федерації, я закликаю вас зробити донат на священний русоріз. Навіть якщо ви закинете по 5-10 гривень, це вже буде дуже велика допомога, тому що маленькі донати – це велика сила. Будь ласка, допомагайте українській армії, це у наших із вами інтересах, усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І, до речі, якщо ви шукаєте, де взяти круті артбуки, мангу або комікси, я можу порекомендувати українське видавництво Мальопус. Ось оце неймовірно крутий і якісний артбук до гри Stalker 2. Він справді чудовий. Тут прекрасна якість друку, ви можете подивитися. Тут є про персонажів інформація, є про локації із гри. Коротше, якщо ви фанати Сталкера, то це те, що обов'язково у вас має бути у колекції. Я думаю, конкретно оцей артбук ми розіграємо за донат на русоріз. Дякую видавництву за те, що вони надали його. Але якщо вам потрібен іще артбук, наприклад, із Assassin's Creed або Clair Obscur Expedition 33, теж є така крута гра, то переходьте за посиланням в описі до цього відео. Коротше, я вам рекомендую ознайомитися із тим, що продає Мальопус, і купити у них прекрасні ось такі артбуки, комікси або мангу. Ну а тепер продовжимо нашу розмову про стабільність на так званій Росії. Ну что, друзья, продолжаем рубрику «Как там со складами на Wildberries». 15 склад. И вновь утро недоброе. Красный Бор. Сложно нам, предпринимателям. Сложно. Я гадаю, компанія Wildberries приречена, оскільки на території так званої Росії оголошено спеціальну військову операцію. Необхідно здійснювати заходи із її демілітаризації, тому Wildberries має припинити своє існування. Зараз ця компанія у процесі ліквідації. Осталось складов, мало осталось, больше половины уже нерабочих. И дальше будет только хуже и сложнее. Оцей росіянин має рацію. Далі для них буде усе набагато гірше та складніше. Чим же зайнятий у зв'язку із цим Владимир Путін? Може, він вирішує проблеми так званої Росії? Ні, звісно. Він учора поїхав у Красноярськ, ви можете бачити зараз кадри його кортежу, для того, щоб заблокувати росіянам звичайне буденне життя. Вчера я 3,5 часа стояла в очереди за бензином, чтобы доехать до города. А сегодня уже 2 часа мы стоим под Красноярском в пробке. Сами знаете почему. У зв'язку із приїздом Владимира Путіна раптово усі черги на заправках узяли та й зникли. Диво сталося, і ще й ціни на бензин знизилися. Щоправда, це не стосується усіх інших міст і регіонів. Там ситуація теж стабільна. Почему все молчат? Критическая обстановка. У нас нечем заправляться. В стране, мировой стране
которая добывает у нас нефть. Почему мы, люди обычные, страдаем, которые платят налоги? Народ, поднимайтесь. Почему все молчат? Ну а Владімір Путін туди приперся для того, щоб зустрітися із дітьми. Ну ви ж пам'ятаєте, у нього є така слабкість, він не може встояти, коли бачить дітей, які ще не побували у його бункері. Маленькие сладкие детишки. І поки росіяни дохли на війні, поки по них прилітали безпілотники, поки палали чергові склади компанії Wildberries, та й не тільки, Владімір Путін копнув м'ячика. Оскільки Владімір Путін має слабкість до дітей, йому влаштували незабутнє шоу. Він казав одне слово, а діти у залі за командою починали кричати. Потім він казав наступне слово, і діти знову кричали. Большую перемену. Более 7 миллионов человек. Уверен, это внесет дополнительный вклад в ваше развитие. Для Владіміра Путіна приготували спеціально навчених хлопчиків, які чи то з суфлера читали текст, чи то його просто так гарно завчили. Хорошо, что есть путешествие мечты для победителей, где поезд Москва-Владивосток как раз проезжает через Улан-Удэ. И было бы чудом, если вы тоже приехали к нам в республику. Коротше, чим більше так звана Росія налагоджує стосунки із Північною Кореєю, тим більше вона стає на неї схожою. Чим більше Владімір Путін спілкується із Кім Чен Іном, тим більше переймає його досвід. Вигадана віртуальна реальність, яку для Владіміра Путіна створює його оточення, дуже серйозно відрізняється від того, що відбувається із так званою Росією насправді. Ну вот, пожалуйста. І навіть поки Владімір Путін розважається із дітьми і у нього усе прекрасно, усе тільки зростає, вже на російському федеральному телебаченні постійно кожного дня розганяють зраду. Ось уривки тільки за вчорашній день. Скабєєва із нетерпінням чекає на українську балістику, інші пропагандисти бояться, що удари України будуть посилюватися. Они кошмарят Россию ударами. Я согласен. А тоже. осенью будет баллистика. Я... И прилетят еще и ракеты. Удары будут еще сильнее. Ну, сегодня беспилотники. Завтра резко усилится доля крылатых ракет в огневых ударах. Затем подойдет баллистика. Довольно тревожно для нас. Усі ці роки Російська Федерація веде війну проти України і не бажає її завершувати. Усі ці роки Російська Федерація займається тероризмом, але зараз, коли росіяни почали дуже сильно вигрібати на своїй території, вони занили, що це Україна не хоче припиняти війну, що це начебто Україна займається терором. Киев не намерен войну прекращать. Более того, Киев поднимает уровень эскалации. Киев совершенно осознанно переходит к прямому классическому хрестоматийному террору. Ну а тепер давайте поговоримо про терор. Перш ніж записувати цей випуск, я побачив новину про те, що росіяни знищили виробництво морозива «Ласунка». Це був дуже важливий військовий об'єкт. Учора у Миколаєві росіяни вбили жінку, ще 7 людей постраждали, серед них 2 дітей. Також російські виродки вбили 2 дітей віком 5 та 10 років і жінку у Сумах. Окупанти вдарили 6 кабами по цивільній інфраструктурі міста. І ще учора російські покидьки вбили рятувальника ДСНС із Херсонщини та його 8-річного сина. Це сталося внаслідок удару дрона по АЗС у Криворізькому районі. На заправці також загинула жінка-працівниця. Вже сьогодні з'явилося відео, як росіяни за допомогою FPV-дрона на оптоволокні полювали на продавця фруктів у Херсоні, на цивільного, робили це цілеспрямовано і публічно зізналися у тероризмі.
На щастя, чоловік вижив, йому надається медична допомога. Ми маємо зараз бути максимально об'єднаними для того, щоб протистояти оцьому російському терору, щоб протистояти злу. Та натомість у нас досі влада не комунікує із українським суспільством, тому учора знову, це був 19-й день протестів, люди вийшли на вулиці. Зеленський не хоче спілкуватися. Тобто він має всі можливості поговорити з людьми, пояснити людям, чому він так зробив, але я так розумію, що йому просто нічого сказати. Я сподіваюся на те, що влада прийме рішення, яких вимагає народ України, тому що єдиним джерелом влади, як ми пам'ятаємо по Конституції України, є народ. І президент України Володимир Зеленський вчора ухвалив нові кадрові рішення, але не ті, на які розраховували люди, що виходили на протести. От є у нас вже колишній міністр внутрішніх справ Клименко. Його зняли із посади, щоб призначити міністром оборони. Але не змогли призначити його міністром оборони, бо почався скандал і протести, і треба було йому знайти якесь місце. Тож тепер він секретар Ради національної безпеки та оборони. Новим секретарем РНБО стане Ігор Клименко. Він має надзвичайно якісний досвід координації безпекового сектору. І тепер, оскільки Клименко є секретарем Ради нацбезпеки та оборони, постає питання, куди ж подіти Рустема Умєрова, адже він був секретарем РНБО. Раніше він іще був народним депутатом, потім головою фонду держмайна, потім міністром оборони, власне, до учора секретарем РНБО, а від учора він голова Служби зовнішньої розвідки України. Умєров буде призначений керівником Служби зовнішньої розвідки України. Я прошу вас підтримати цю його діяльність в кожній країні, яка вже є в форматі Brown Це дуже важливо. Я думаю, зараз потрібні свіжі кадрові рішення. Було би непогано призначити міністром оборони Дениса Шмигаля. Люди учора у соцмережах дуже гостро та негативно реагували на призначення Рустема Умєрова головою Служби зовнішньої розвідки. І справа навіть не в самому Умєрові, не в посаді. Президент України може призначати на цю посаду кого завгодно, а справа у тому, що люди втомилися бачити одне й те саме. У будь-якому випадку українці – це мудра нація. Я впевнений, що ми знайдемо вихід із ситуації. І що би там далі не було, ми всі сьогодні маємо бути об'єднаними, наскільки це взагалі можливо, та допомагати нашому війську, бо без війська не буде України. І наші воїни за минулу добу завдяки вам отримали іще 130 нових FPV. Бажаю здоров'я, спільнота. Ми, група застосування ударних БПАК 5-го прикордонного загону 3-ї прикордонної комендатури ФМ-Сквад хотіли б висловити слова щирої вдячності за надані нам ось такі ось файні FPV-дрончики. Разом до перемоги. Слава Україні! Ми, бійці батареї перехоплювачу Янголи-Відплати в складі зенітно-ракетного дивізіону 68-ї окремої аеромобільної бригади хочемо подякувати Сергію Стерненка та його спільноті за надані нам 30 зенітних FPV-дронів та 10 пультів TX-16. Окоріс продовжується. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Чесно кажучи, дивлячись на деякі кадрові рішення, я досі не розумію, як ми взагалі ще вистояли. Хоча я розумію, що ми вистояли передусім завдяки українському народові. І завдяки тим, хто у війську або для війська, завдяки тим, кому не байдуже і хто продовжує допомагати силам безпеки та оборони України. Дякую вам. І слава Україні!